Павло третій рік проживає у першому гуртожитку Дніпровської політехніки. Він входить до складу студради і разом із вахтером слідкує за дотриманням санітарного режиму. В обов'язках Павла контролювати, щоб мешканці гуртожитку були у захисних масках, коли перебувають у коридорах. Это соблюдение масочного режима в коридорах, потому что кроме студсовета никто не может это контролировать. У нас вахтерша и все. Поэтому студсовет помогает. Да. Предупреждение делаем всем. Рекомендательный характер, то что вы должны находиться в маске. Через захворюваність студентів і викладачів на ковід кілька вишів міста вже перейшли на онлайн-навчання. Тільки практичні роботи проводять у підгрупах. Більшість аудиторій порожні. Втім, у студентських гуртожитках уникнути контакту із сусідами складно, адже кухні та санвузли спільні. У Дніпровській політехніці заявляють, поки що не зафіксували жодного випадку коронавірусу у жодному з 5 гуртожитків. Втім, запобіжні заходи вживають. Якщо ви зайдете до гуртожитків, побачите на підлозі відповідні лінії розмежування, які дозволяють зберегти соціальну дистанцію. Університет забезпечений належним чином засобами антисептичними. Надаються співробітникам, перш за все, засоби індивідуального захисту. Відбувається прибирання кожні 3 години. На вході до гуртожитку обов'язкове вимірювання температури. У кожному приміщенні – антисептики. У коридорах – обов'язкове перебування у захисних масках. Бути без масок дозволяється тільки у власних кімнатах. На випадок виявлення ковіду у студентів у будівлі гуртожитку виділили 2 окремі кімнати під ізолятор. Перевіряє температуру на вході вахтер Володимир Григорович. Каже, за зміну може виміряти температуру по 300 разів. Пропускає до гуртожитку тільки мешканців. За необхідності видає маску. Розповідає про нормативну температуру для перепустки. До 37, якщо свише, ми дзвонимо в студсовет, і студсовет вже там з медиками вирішує питання, куди його відправити. Правка, якщо щось не в порядку зі здоров'ям у нього, тільки з медучреждення. У 4-му гуртожитку аграрного університету проживають близько 200 студентів. На вході ті ж правила – обов'язкові маски на обличчі та скринінг температури. На 9-поверхову будівлю виділили 3 окремі кімнати під ізолятори. За дотриманням санітарних правил слідкують коменданти та їхні помічники. Ми розробили заходи, є відповідальні особи, і тут ви бачили в гуртожитку і коменданти, і їх помічники, вони слідкують за тим, щоб не порушувалися. Та й студенти самі, я відчуваю, як вони, слухаю, як вони розмовляють, що стараються обмежити спілкування тільки своїми однокурсниками. Також у будівлі гуртожитку обробляють поверхні та підлогу мінімум 2 рази на день. Кожен раз при уборці додаються всі необхідні вещества. Хлорка додається, моющі средства, чистящі, де потрібно, додаються. Обов'язково все обробляється, санузли, все обробляється доместосом, утюнком, ну все як положено. Столи, поверхності, все обробляється теж з білизною. Представники університету запевняють, що мають достатньо антисептиків та дезінфікуючих речовин та намагаються робити все можливе, щоб тримати епідситуацію під контролем. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9-го каналу.